Кубок «Золота осінь» суботнього дня виборола команда «Сузір'я» села Попружна, яка здобула впевнену перемогу над бесідською командою «Роксолана» та гесідським «Авангардом». Щире спасибі за матеріальну підтримку «Сузір'я» звучало на адресу Михайла Заляка і організатора «Безпалька» Марка. Також цього дня підсумовували чемпіонат району з футболу серед трудових колективів. Кубок переможця і медаль отримала попружнянська команда «Сузір'я». Друге місце за футболістами з «Журавлихи» і третє місце за бесідською «Роксоланою». Командам також вручили кубки і медалі. Голова районної ради «Колос» Сергій Дзесюк щиро дякував командам за футбольну майстерність та участь в турнірах.